тепер ведемо серйозну таку розмову про перейменування вулиць. Давайте подумаємо, що мешканці нашого міста, зокрема, думають про це, невеличке опитування, а потім вже розмова з гостем. В рамках закону про декомунізацію в Миколаєві було перейменовано більше сотні вулиць. Чи викликають труднощі подібні зміни, ми запитали у жителів нашого міста. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до перейменування вулиць? Мені це не інтересно. А чому? Мне не важно, как называется улица, на которой я живу или работаю. Это никак не влияет на мое благополучие. Скажите, пожалуйста, как вы ставитесь до переименования улиц города Миколаева? Погано. Почему? Ну, я не знаю, я тут живу. На мой взгляд, не своевременное решение. Сейчас столько всяких проблем и не имеет значения, как называется улица. Ну, вот наша улица, например, всю жизнь называлась Московская. Ну, Московская и Московская. Это же не то, что там какое-то пропагандистское название. Я думаю, что это ерунда. Это сейчас просто не время этим заниматься, переименованием улиц. Если дело касается декоммунизации, так декоммунизация, она должна произойти в первую очередь в головах. А переименование улиц, оно ни к чему не приведет. Чи відомо вам про переименование улиц нашего міста? Відомо. Як, наприклад, називається Радянська вулиця? Соборна. Соборна. Як ви до цього ставитесь взагалі, до перейменування? Нормально. Чи, можливо, викликають ці певні труднощі у вас, чи не викликають? У мене ні, мою вулицю не перейменували. У мене була почтова, тому її не треба перейменувати. Ну, а взагалі, в принципі, до цього закону як ви ставитесь? Можна було обійтись без нього. Є проблеми поболі, в які потрібно гроші влаживати. Ну, хотілося б. Ні, хотілося б. Хотілося б, звісно, перейменувати, щоб не було тільки так сильно затратно. Вот. Или как-то вот подойти к ним, к этому переименованию, вот как переименовывают, вместо того, чтобы брать коммунистических вот эти названия, они берут какие-то церковные, вот как-то так выкрутиться. Чи викликають подібні зміни у вас труднощі, особисто у вас? Ні, в мене ні, в мене архітектора старого. Архітектор є архітектор. Неоднозначно. Вот. Тобто? Ну, і так, і так. І положительно, і негативно. Чи викликають подібні зміни у вас якісь труднощі? Ні, трудностей нету особих. У мене не особо вулицю перейменували. З Карла Ліпніхта на Шнеерсона, як-то одинаково трудно. Вже у паспортний стіл для того, щоб змінювати документ? Ні, ще. Положительно. Чи не викликають подібні зміни у вас труднощі? Ніяких труднощів. То лучше поставили, как есть. Люди путаются, все это деньги из бюджета. Особисто у вас подібні зміни викликають якісь труднощі? Особисто в мене поки ні. Хорошо ставлюсь, но только если это не проспект Ленина, потом превращается в какое-то безликое существо. Ну, что-то очень некрасивое. Я думаю, что-то южное можно было бы сказать. Какой-то... Это же главный проспект нашего города. Так что надо было бы подумать немножко. Саме варто міркувати, скільки це буде коштувати, запитаємо у нашого експерта Євгенії Бушинській. Доброго ранку, дякую, що завітали. І перше запитання, я думаю, логічне, як дізнатись, чи раптом моя вулиця не змінила назву? Здравствуйте, спасибо за приглашение. Хотелось бы сказать, что вот, собственно, почему начали переименовывать улицы? Переименовали их вследствие исполнения требований закона о коммунизации и о осуждении коммунистического и тоталитарных режимов, а также запрете их символики, который был принят в 2015 году. В принципе, логично. А логика в чем заключается? А в том, что, с одной стороны, мы осуждаем эти бесчеловечные режимы, а с другой прославляем, скажем так, их символику и прославляем тех деятелей, которые это совершали в названии улиц, парков, скверов. В принципе, поэтому во исполнение данного закона, соответственно, и были переименованы определенная часть улиц. Можно сказать, что еще многим это, конечно, не нравится, но особо это на людях, на их благосостоянии не отразится, ну никак. Вы спросили, где можно узнать, переименована улица или нет. Данная информация содержится на официальном сайте Горсовета, а также
Ну, в інтернеті це все є, звісно. То це відкривати інтернет, слідкувати, да, чи не перейменували мою вулицю, так? Давайте уявимо, що перейменували, да? От уже, наприклад, була Радянська, стала Соборна. Чи треба негайно змінювати відмітку в паспорті про місце реєстрації, чи ні? Ні. Абсолютно в быстром порядке, и либо в принудительном порядке, если, допустим, вы хотите изменить, сами хотите изменить, конечно, идете и меняете на новое название. А в принудительном порядке таких нет требований закона, поэтому вы живете по одному адресу, поэтому же и остались проживать, а, соответственно, это ни на что не повлияет. Либо, если вы самостоятельно хотите, то, конечно, идете и меняете. Тобто нічого страшного в цьому немає? Абсолютно нічого не буде. Ну, хіба що чисто психологічно. Начебто я на Соборній, а в паспорті на Радянській. Добре, а чи необхідно змінювати свідоцтво про право власності, чи ні? Ні, таких требований закон не содержит. Якщо ж ви хочете самостоятельно змінити название вулиці, на яку було змінено, наприклад, да? Ви можете обратитися в Государственную службу регистрации имущественных прав, подать соответствующее заявление, и в таком случае будут изменены данные в реестр. Угу. А если вы не хотите этого делать не нужно будет. Ну, это все, в принципе. То никто никого змушивать не... Нет, абсолютно. Абсолютно. Ну, цікаво, дійсно. А дивіться, якщо уявимо, що я підприємець, да? От у мене там є якась фірма чи підприємство, що мені робити в цьому випадку і чи мушу я переоформлювати документи? Ну, в срочному порядку переоформлять також не стоит. Но к этому, скажем так, необходимо готовиться. Это можно сделать в том случае, когда вы, допустим, вносите в какие-либо изменения в правовые документы вашей организации, и в том случае, конечно, вы смените. Необходимо заблаговременно подготовиться к тому, что изменить, например, штамп, вот, печать, уже чтобы были, допустим, внесены данные новой улицы. Вот не более того. Угу. Дивіться, а якщо я все ж таки хочу якусь довідку отримати, да, про перейменування вулиці, мені кортить, що мені робити, куди мені звертатися і як довго чекати мені цю довідку? Чи це все, що це за процес? Ви можете обратитися в управління архітектури і градостроїтельства, написав відповідне заявлення і отримаєте дану справочку. Угу. Так все просто. Да, все просто. А, добре, ще таке запитання дуже хотіли водії, щоб я вам завдала щодо техталонів, да, автомобільних. Як бути в цьому разі, в цьому випадку, якщо перейменували? Закон також не обов'язує в срочному порядку вносити змінення в техпаспорт, ну, в общем, правові документи транспортного средства. Почему? Потому что место жительства, которое указано в техпаспорте, оно не изменилось, фактически вы там же остались проживать. Вот, поэтому это менять не нужно. В случае лишь отчуждения, то есть если вы соберетесь продавать либо дарить свои транспортные средства, в таком случае, конечно, будет уже у третьего лица, который получит их паспорт, у него уже будет, соответственно, внесено название новой улицы. Розуміло. Дивіться, а все ж таки зміна на вулиці керується тим, що будуть таблички змінювати, да? От на кожному будинку, чи треба якусь плату за це робити, чи якусь додаткову, тобто які кошти, витратить людина, якщо хоче змінити табличку, чи це держава зробить? Чи... Це все зробить держава. Є положення, що в випадку, якщо змінилась вулиця в рамках декомунізації, виконання даного закону, то ніяких платежей, зборів с населения взиматься не будет. Тобто не копейки мы не потратим, тільки лише держава, да? Да, только государство. Если же, допустим, вот будет дополнительно, кто-то будет требовать дополнительную плату, например, за установление таблички и тому подобное, то в таком случае это будет являться незаконным. Угу. На вашу думку, взагалі, чи тривалий це буде процес такий, табличок, перейменування вулиць? І як сугубо ваша думка, як ви думаєте, чи будуть люди змінювати документи, право власності, от як ви вважаєте? Ну, моє мнение, що багато жителі міста Николаєва непременно змінять правові документи і напишуть, допустим, ну, внесуть змінення в названня вулиць. Вот. А большинство, ну, я не знаю, сколько там, вот, то, конечно, менять не будут. Потому что, в принципе, закон этого не требует в обязательном порядке изменения и внесения изменений про устанавливающие документы. Я зрозуміла, дуже ви так лаконічно нам все пояснили, тож давайте підрезумуємо, що якщо ви дізналися, що вашу вулицю перейменували, нічого змінювати не треба. Да, панікувати не потрібно.
панікувати не треба, лише мати бажання, якщо хочете щось змінити. А я думаю, що черг не буде, да? Так? Може бути, так. Все може бути. Дякую. Євгеній Бушинський був у нас в гостях, розповів про перейменування вулиць. Ми вас ще чекаємо в нашій студії, заходьте ще.